Доброго дня! На цьому уроці ми з вами поговоримо про синуси, косинуси і тангенси кутів від 0 до 180 градусів. Почнемо з питання, яке задають всі учні, а навіщо нам взагалі потрібні ці тригонометричні функції? Тригонометричні функції широко використовуються у фізиці, наприклад, у механіці, для опису періодичних процесів. Так? Або обертального руху. І в 8 класі ви вже познайомилися з тригонометричними функціями для гострих кутів. А в 9 класі ми розширимо поняття косинуса, синуса та тангенса для тупих кутів. Тобто ми будемо розглядати синуси, косинуси та тангенси для кутів від 0 до 180 градусів. Давайте згадаємо, що таке косинус, синус та тангенс гострого кута. Для цього намалюємо прямокутний трикутник. Ось у нас прямокутний трикутник, ось його катеть, прилеглий до кута альфа, катеть х, протилежний цьому куту, катеть у, та гіпотенуза. Косинусом кута альфа, гострого кута альфа, називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Синусом кута називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. І тангенсом кута називають відношення протилежного катета до прилеглого катета. Ми в 8 класі ми використовували косинус, синус та тангенс для розв'язання прямокутних трикутників. Щоб розв'язувати не тільки прямокутні трикутники, а й довільні трикутники, потрібно використовувати тригонометричні функції не тільки для гострих кутів, а й для тупих. Тому давайте введемо ці поняття косинуса, синуса та тангенса для тупих кутів. І для цього ми будемо використовувати одиничне коло. Його ще називають тригонометричним колом. Що ж таке одиничне коло? Давайте на координатній площині накреслимо коло з радіусом 1. Тобто радіус цього кола дорівнює 1. Точка перетину додатньої півосі, ось цієї півосі з колом, позначимо цю точку А. Точка П у нас належить цьому колу. Координати цієї точки Х та Y, ви пам'ятаєте, Х називають абсцисою, а Y називають ординатою. Кути ми будемо відкладати проти руху годинникової стрілки від осі абсцис та будемо позначати, як у 8 класі, всі кути грецькими літерами. В даному випадку ця літера називається тета. Давайте розглянемо, опустимо перпендикуляр на вісь абсцис з точки П. Таким чином ми отримуємо прямокутний трикутник PHO. Давайте ми його розглянемо. Розглянемо трикутник PHO. В цьому трикутнику кут PHO – це у нас прямий кут. І тоді давайте порахуємо косинус тета. Що таке у нас буде косинус тета? Косинусом кута тета, за визначенням, дивіться, для гострого кута, це в нас буде відношення прилеглого катета OH до гіпотенузи OP. Але дивіться, гіпотенуза OP – це у нас радіус, а радіус у цього одиничного кола дорівнює одиниці. Тобто ми знайшли, що
косинус тета – це у нас катет ОН або ж абсциса точки H. Це наш X. Тепер давайте знайдемо синус цього кута. Синусом тета буде відношення протилежного катета PH до гіпотенузи OP. Гіпотенуза – це у нас радіус. Радіус дорівнює одиниці. Тобто синусом кута це у нас буде PH. Це наша ордината точки P. Тобто ми дійшли до дуже важливого висновку, що якщо точка P належить одиничному колу, та вона відповідає куту АОП, куту тета, то тоді косинусом цього кута є абсциса цієї точки, ми шукаємо по вісі Х, а синусом цього кута буде ордината цієї точки. Синус ми читаємо по вісі Y. Тепер давайте візьмемо приклад якогось кута. Наприклад, коли в нас кут дорівнює 30 градусів. Та знайдемо значення косинуса 30 градусів та синуса 30 градусів. Для цього давайте розглянемо трикутник PHQ. Шукаємо косинус, шукаємо синус. Так, дивіться. Синус 30 градусів, записуємо. Синус 30 градусів – це у нас буде ордината точки P. Це у нас буде PH. Ось вона, PH. А ви пам'ятаєте з курсу геометрії, що чому рівний катет, який лежить напроти кута 30 градусів? Цей кут, він спеціальний, так? Катет, який лежить напроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. А так як у нас тут гіпотенуза дорівнює одиниці, то тоді катет PH, а отже і синус 30 градусів, буде дорівнювати одній другій. Давайте тепер знайдемо косинус кута 30 градусів. Що в нас таке косинус кута 30 градусів? Це в нас абсциса. Це в нас OH. Щоб знайти OH, давайте використаємо теорему Піфагора. Ми знаємо, що OH в квадраті, сума катетів в квадраті, OH в квадраті, плюс PH в квадраті, буде дорівнювати гіпотенузі в квадраті. Це в нас буде дорівнювати OP в квадраті. Тобто OH в квадраті плюс PH, це ми знайшли, це наша ордината, це 1/2. 1/2 піднесена до квадрату буде 1/4. А OP це у нас радіус. Радіус рівний одиниці. Одиниця в квадраті це одиниця. Тобто тоді OH в квадраті буде дорівнювати одиниця мінус 1/4. І це у нас буде 3/4. Щоб знайти OH, беремо корінь квадратний, тобто це буде із чисельника, корінь квадратний з чисельника, корінь квадратний знаменника, корінь з 3, корінь квадратний з 4, це буде поділене на 2. А отже, косинус 30 градусів буде дорівнювати корінь з 3 на 2. А давайте тепер візьмемо якийсь тупий кут. Тому що все, що ми тільки що бачили, це вже ми бачили у 8 класі. Косинуси та синуси гострих кутів. Тепер давайте порахуємо косинус-синус якогось тупого кута. Давайте візьмемо кут, тета дорівнює 120 градусів. Та порахуємо косинус 120 градусів та синус 120 градусів. Дивіться, правило не міняється. Косинус – це завжди у нас буде абсциса точки, яка відповідає цьому куту, а синус – це у нас буде ордината цієї точки.
Тільки якщо в нас кут тупий, дивіться, абсциса у нас буде від'ємна, так? Але ордината у нас буде додана. Ось давайте порахуємо косинус 120 градусів. Доведемо, що це у нас буде абсциса точки П. Дивіться, цей кут у нас 120 градусів. Суміжний з ним буде дорівнювати 180 мінус 120. Цей кут у нас буде дорівнювати 60 градусів. Сума гострих кутів у прямокутному трикутнику дорівнює 90, а отже ось цей кут буде дорівнювати 30 градусів. Катет, який лежить напроти кута 30 градусів, OH, буде дорівнювати половині гіпотенузи, PO, і буде дорівнювати одній другій. Тепер дивіться, косинус – це абсциса точки P. Так? OH – це відстань. Катет не може бути від'ємним. Але абсциса точки P, наша х тоді буде дорівнювати мінус 1/2. А отже, косинус 120 градусів, абсциса точки P і буде дорівнювати мінус 1/2. Ідемо від точки O до точки H проти стрілочки, так? І це в нас буде мінус 1/2. Тепер давайте знайдемо синус угла тета. Так? Синус 120 градусів. Якщо в нас OH дорівнює 1/2, тоді, щоб знайти PH, а це в нас буде ордината, це в нас буде синус, давайте використаємо так само теорему Піфагора. PH у квадраті плюс OH у квадраті буде дорівнювати OP в квадраті. Тоді у нас PH у квадраті плюс мінус 1/2 підносимо до квадрату, це в нас буде 1/4, а OP одиниця в квадраті – це одиниця. Тобто PH у квадраті буде дорівнювати 3/4 та PH – ось запишемо тут, буде дорівнювати тоді корінь із 3 поділене на 3. А PH – це ордината точки P, це й буде наш синус. Синус 120 градусів. І дивіться, ордината у нас додатня. Абсциса у нас від'ємна, а ордината у нас додатня. Таким чином, ми можемо знайти косинуси та синуси любого кута від 0 до 180 градусів. Давайте візьмемо ще деякі приклади кутів. Так, наприклад, якщо у нас кут дорівнює 0, ось дивіться, точка P перебуває на осі абсцис. Її координати які? X у нас буде дорівнювати 1, а Y ордината буде дорівнювати 0. Тоді косинус 0, дивіться, це абсциса додатня, це в нас 1, а синус 0, ордината дорівнює 0, отже синус дорівнює 0. Давайте також порахуємо тангенс. Що це таке тангенс? Тангенс – це відношення синуса до косинуса. Це синус поділити на косинус. А отже, 0 поділити на 1 буде 0. Тангенс 0 дорівнює 0. Давайте візьмемо інший кут. 90 градусів. Ось наш кут 90 градусів. Точка P, яка відповідає цьому куту, належить осі ординат. Її координати 0, 1. А отже, абсциса 0 – це наш косинус. Отже, косинус 90 градусів – це у нас 0. А ордината відповідає синусу. Тобто, синус 90 градусів – це у нас 1. А який же ж у нас буде тангенс 90 градусів? Дивіться, формула. Синус
поділити на косинус, одиниця поділити на нуль, але ж ми знаємо, що на нуль у нас ділити не можна. Тобто тангенс 90 градусів не існує. Давайте тепер подивимося табличку, яку потрібно знати на пам'ять. Це таблиця косинусів, синусів та тангенсів деяких кутів від 0 до 180 градусів. Це такі кути: 0 градусів, 30 градусів, 45 градусів, 60 градусів, 90, 120, 135, 150 та 180. І давайте швиденько пройдемося. І одразу дивимося на одиничне коло. Абсциса, наш x, це у нас буде косинус, а ордината y, це в нас буде синус. І почнемо знову з нуля. Дивіться, точка P тут, абсциса 1, тобто косинус дорівнює 1, ордината 0, тобто синус дорівнює 0, та тангенс – це синус поділити на косинус, косинус – це у нас 0. Далі йдемо, збільшуємо кут. Ось у нас кут 30 градусів. Так? Косинус, абсциса у нас буде дорівнювати корінь з 3 поділено на 2, як ми бачили. Синус також додатній, дивіться, 1/2. І тепер, щоб отримати тангенс, ось давайте порахуємо. Тангенс 30 градусів, потрібно взяти синус 30 градусів та поділити на косинус 30 градусів. Ділимо 2/2. Це в нас буде 1/2 поділити на корінь із 3 поділене на 2. Перевертаємо цей дріб та отримаємо 1/2 помножене на 2 і поділене на корінь із 3. 2 та 2 скорочується, отримаємо 1 поділене на корінь із 3. Можемо цей дріб помножити чисельник та знаменник на корінь із 3. І тоді в знаменнику, дивіться, отримаємо корінь з 3 помножене на корінь з 3, це в нас буде 3. Тобто тангенс 30 градусів, це в нас буде корінь з 3 поділене на 3. Далі йдемо, збільшуємо кут. Беремо 45 градусів. 45 градусів запам'ятовується дуже легко. І синус, і косинус 45 градусів додатні і дорівнюють корінь із 2 поділене на 2. І тоді тангенс 45 градусів, синус поділене на косинус, це в нас буде 1. Знову збільшуємо кут, ідемо до 60. Тепер, дивіться, порівняємо 60 з 30 градусами. Якщо косинус 30 був корінь з 3 на 2, то тоді для 60 це синус, який буде дорівнювати корінь із 3 на 2. Так само, якщо для 30 синус дорівнював 1/2, то тоді для 60 це в нас буде косинус дорівнювати 1/2. Далі збільшуємо знову кут. 90. Ось у нас точка належить осі ординат. Абсциса 0, косинус 90 – 0. Ордината – 1. Синус 90 – це 1. А тангенс 90 не існує. Дивіться ще одне. Коли ми збільшували кут від 0 до 90, дивіться, синус збільшувався від 0 до 1, а косинус навпаки зменшувався від 1 до 0. Тепер, коли ми будемо збільшувати ще кут, ось ідемо 120, 135, ось візьмемо 120, дивіться, синус почав зменшуватися. Синус 120, ми тільки що його знайшли, це корінь із 3 поділене на 2. Та косинус почав зменшуватися. І косинус у нас став від'ємним. Ми перейшли в другу чверть, де абсциса у нас буде від'ємна.
Так? Далі, якщо ви подивитеся кут 135, 150, ви бачите, що синус поступово зменшується. От починаючи з 90 градусів, синус поступово зменшується до нуля. Косинус також поступово зменшується. Ось він зменшується. І для кута 180 градусів косинус 180 градусів буде дорівнювати мінус 1. Запам'ятайте, будь ласка, знаки синусів, косинусів та тангенсів для різних кутів. Так? Дивіться, для всіх гострих кутів. Ось ми у перший 6/4. Ось ми тут. Як синус та косинус додатні. А отже і тангенс у нас буде додатній. Тангенс – це синус поділити на косинус. Коли ми переходимо у 2/4, дивіться, синус – це ордината, це наш y. Синус залишається додатнім. Це наш y. А ось косинус тупих кутів – це наша абсциса, ось ми ось тут. І абсциса тупих кутів буде від'ємною, косинус – від'ємний. І тоді значить, що і тангенс у нас буде від'ємний, так як тангенс – це синус поділити на косинус. Тобто тангенс тупих кутів буде від'ємний. Це все на сьогодні. Зустрінемося на наступному уроці. Все буде добре, все буде Україна. До побачення!